Відомий український футболіст приїде на перегляд у Черкаський Дніпро. Нападник полтавської Ворскли Олександр Ковпак завітає в Черкаси уже в п'ятницю. Про це пише Черкаський спорт. 33-річний форвард родом зі Сміли. Із 2014-го грав за полтавський клуб, у 50 матчах забив 14 голів. У Черкаський Дніпро може війти як вільний агент.